Вечір 19 жовтня 2024 року для Кривого Рогу був складним. Близько 22:40 мешканці і мешканки почули перший вибух, і близько 23:10 був другий вибух. Як стало невдовзі відомо, руйнувань зазнав один із готелів Кривого Рогу. Також ми, перебуваючи зараз тут, зараз близько 7 ранку 20 жовтня, ми бачимо величезну кількість вибитих вікон, пошкоджені будинки. Також ми бачили неподалік машину, яка повністю згоріла. І місце перебування цієї машини дуже незвичайне, судячи з усього, її вибуховою хвилею викинула на те місце, де вона знаходиться, і там уже вона догорала. Станом на зараз відомо про 13 людей, які постраждали. Одна людина в досить тяжкому стані. Більше наразі про постраждалих відомостей немає. Ми бачили, що в цих будинках, які неподалік знаходяться, власне, нікого немає. Тільки за нашими спостереженнями в одній із квартир люди прибирали наслідки, там, побите скло і так далі. А так загалом людей немає. Неподалік в райвиконкомі розгорнуто штаб допомоги, де люди можуть отримати будівельні матеріали і все необхідне для того, щоб принаймні закрити ті руйнування, які є. Ця російська атака іще раз підтвердила, що росіяни воюють з цивільними мешканцями України, тому що всі будинки, всі будівлі, які знаходяться тут і які постраждали, це абсолютно мирна цивільна інфраструктура.